нами на зв'язку Андрій Дацюк, кандидат політичних наук, експерт з національної безпеки. Пане Андрію, я рада вітати. Добрий вам день. Чи чуєте студію, пане Андрію? Так, чую. Ой, я вже вас добре чую. Давайте поговоримо, власне, про роль ОБСЄ у питанні ескалації на українських кордонах. Наскільки правильно Україна робить, що апелює до цього віденського документу? Наскільки можливо вгамувати Росію і її активність на наших рубежах, ось принаймні таким дипломатичним шляхом? Ну, Україна правильно робить, що апелює до майданчика ОБСЄ, але ми повинні розуміти, що таке Віденський документ. Це фактично угода, за якою сторони, учасниці, вони інформують одну одну про переміщення військ, там про певні воєнні там накопичення, можливо, навчання там і так далі. Це один момент. Другий момент, що Російська Федерація продемонструвала, що для неї якісь Віденські документи вони нічого не варті по великому рахунку, тому що відповідь не офіційно дала, а через злив в засобах масової інформації, знов зауважують, що Україна якби в цих умовах готується нападати на когось, мабуть, на саму себе, тому що окремі райони Донецької, Луганської областей – це частина України, так? Російська Федерація демонструє в чергове зневагу до норм міжнародного права і міжнародних договорів, міжнародних угод, які вона заключає і ратифікує. Ну, це, зокрема, передбачено російським законодавством, за яким визначено вищість юридичної сили норм національного законодавства Російської Федерації, ухвал російських судів над нормами міжнародного права і ухвалами міжнародних судів. Це вже ці зміни до законодавства України вже не перший рік діють, то Російської Федерації, вибачте. Тому тут зневага Російської Федерації традиційна. Відповідь на ваше питання щодо того, що майданчик ОБСЄ. Обов'язково так, потрібно звертатися, але що нас може чекати? Там резолюція Організації безпеки і співробітництва в Європі. Якихось санкцій навряд чи. Ця резолюція буде мати переважно політичний характер. Проте вона може потім бути використана у випадку міжнародних судів. Тобто як міжнародний документ, який буде, знаєте, як варіант того, що потім нас будуть чекати, я думаю, і різного рівня міжнародні суди, за якими Росія муситиме відповідати за свої агресивні дії, розв'язання агресивної війни в Європі. І ось ці варіанти, що це не ми, це не я і хата не моя, в цьому випадку буде більш складно провести таку комбінацію. Чи зупинить це російську можливу агресію, якась резолюція ОБСЄ? Навряд чи це спинить російську агресію у випадку, якщо буде прийнято рішення про масований наступ на Україну. Наскільки ви вірите, пане Андрію, в такий масований справді наступ? Ми бачимо, чим наповнене інформаційне поле останні дні. Прекрасно розуміємо, що питання воно десь і в політичній площині, а не тільки військовій, лежить як всередині нашої країни, так і зовні. Але хочеться ваші коментарі почути з приводу реальності повномасштабного вторгнення. Ви як людина з досвідом, як коментуєте цю ситуацію? Я думаю, що на 100% сказати, чи буде, чи не буде вторгнення, я думаю, навіть на сьогодні в Генеральному штабі Російської Федерації, можливо, і на 100% зараз не скажуть. Але з огляду на те, коли ми оцінюємо вірогідність вторгнення, ми маємо оцінити готовність не лише військ країни-агресора, але і готовність економіки, внутрішньополітичну ситуацію, можливо, міжнародну реакцію і готовність тої же економіки і населення Російської Федерації, політичного керівництва Російської Федерації до можливих масштабних санкцій. Я думаю, що уже сама концентрація військ на кордонах з Україною призвела до паніки на фондовому ринку, призвела російського рубля, відтоку інвестицій і так далі. Чи вистачить цих сил для того, щоб нанести поразку Збройним силам України, гарантовано. Цих сил не вистачить. Чи вистачить цих сил, поки що розконцентрованих для локальних операцій?
цих сил для локальних операцій проти України вистачить. Далі, захоплення якогось населеного пункту. Уявити собі населений пункт, місто мільйонник, там у Києві від 3 до 5 мільйонів, різні оцінки, тому що багато хто в Києві не зареєстрованих просто людей живе. Міста, які насичені на сьогодні, західні партнери, ми отримали новітні протитанкові ракетні комплекси, які можуть вести допомагають вести міські бої, використовувати авіацію, артилерію проти великих міст – це вже міжнародні злочини, і Росія на це не піде. Блокувати міста-мільйонники також, а куди дінуться Збройні Сили України? Зокрема, коли ми кажемо про Київ із білоруського напряму, і Київ – це оперативне командування північ і оперативне командування захід. Куди дінуться українські війська? Так вони будуть протистояти агресору, і це буде означати для Росії величезні втрати в живій силі і техніці, і матиме наслідком певні економічні втрати і також загострення внутрішньополітичної ситуації. В Росії не так все гладко, як в Збройних силах України, як хочуть продемонструвати, так і всередині країни. І в цій ситуації я б сказав би, що на сьогодні все ж таки Росія здійснює воєнно-політичний тиск на Україну для того, щоб Україна виконала вимоги Кремля. А ці вимоги – це відмова від курсу на європейську євроатлантичну інтеграцію. Зараз говорять про Євроатлантику, але це мається на увазі євроатлантична, європейська інтеграція. А також закріплення в Конституції окремого статусу, особливо статусу окремих районів Донецької, Луганської областей, що блокує будь-які українські перспективи як у держави. Ну, тим часом давайте поговоримо про те, які заяви лунають від України. Отже, зберігати спокій і виконувати свою роботу попри агресію Кремля на кордоні, закликав у своєму відеозверненні міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Він також запевнив, що правоохоронці не допустять повторення подій 2014 року. Почуємо міністра, продовжимо обговорення. Ми в Міністерстві внутрішніх справ не допустимо жодних сепаратистських проявів на кшталт тих, що були навесні 2014 року в Харкові, Луганську, Донецьку. Повторення Слов'янського ми також не допустимо. Якщо якийсь Гіркін спробує захопити адмінбудівлі, він буде розстріляний нашим спецназом без попередження та жодних вагань. Пане Андрію, ну от така заява від міністра. Я думаю, тут слід говорити про те, що, безумовно, Україна 14-го і 22-го, і про Збройні Сили, і, в принципі, про підготовку, ну, не вдається в порівняння. Зрозуміло, що це абсолютно інший рівень. Наскільки ми сьогодні готові зустріти ворога? Так, по великому рахунку, Денис Монастирський, він якби відобразив і настрій в українському суспільстві, і для, як для українців, так і для представників сектору безпеки і оборони. Зрозуміло, тут уже не, знаєте, не спрацює миже, чи як в нас жартують, миші-браття, і не стріляти там, чи щось іще. Всім в Україні, принаймні притомним людям, зрозуміло, що таке на сьогодні Російська Федерація, і що якщо російські війська сюди зайдуть, то вони прийдуть вбивати і підколювати тих, кого не вб'ють. А в цій ситуації, то зрозуміло, що правильний підхід, що якісь такі Гіркіни там, чи хтось іще, ну, правильно міністр сказав, будуть розстріляні на місці, а що з ними ще робити? Піднести їм хліб і сіль? Безумовно, правильно. І тут ще один момент. Що таке міністр внутрішніх справ України? Ну, що, хто такий міністр внутрішніх справ України, зрозуміло, але курує там досить вагому складову сектору безпеки і оборони. Це питання прикордонників, прикордонні війська, це питання національної поліції, де є спецпідрозділ, зокрема КОРД.
Це питання Національної гвардії, яка має подвійне підпорядкування Міністерства оборони і Міністерства внутрішніх справ України. Хоча йшлося взагалі про виведення Нацгвардії з-під керування очільника МВС. Пам'ятаєте, коли тільки Денис Монастирський прийшов на посаду, всі говорили про те, що попередній очільник цього відомства десь узурпував десь цю владу, так? І от дуже багато таких важливих структур було під його порядкуванням, і очевидно, треба розкинути все-таки ці повноваження. Сьогодні ось таку маємо ситуацію насправді. Ну тому що Національної гвардії, зокрема, є ряд функцій, які вона використовує спільно з Національною поліцією. І це, зокрема, в разі чого охорона громадського порядку і безпеки, там є багато інших функцій, тому логічно, що Національна гвардія, знову ж, є окремий командувач Національної гвардії, це не означає, що Національна гвардія напряму виконує в будь-яких випадках, там, що захотів міністр, що означає узурпувати владу. Це що, там хтось збирався державні перевороти робити чи щось? Ні, мається на увазі, що сконцентрував в своїх руках от такі важливі структурні підрозділи. Ну, безумовно, Національна гвардія, наголошу, уже давно мала подвійне підпорядкування. І на сьогодні, якщо це міністр сучасних внутрішніх справ, він є представником команди Володимира Зеленського, був депутатом «Слуги народу», і тому там говорити про якусь узурпацію, за законом про національну Україну, президент очолює сектор безпеки і оборони, куди входить і національне, здійснює загальне керівництво. Тому якоїсь узурпації тут немає чого говорити. Там були певні політичні моменти і відносинах колишнього міністра і офісу президента. На сьогодні, в принципі, логічно, що Національна гвардія курується з боку міністра внутрішніх справ, зокрема у межах його компетенції. А там є інше підпорядкування випадку мобілізації. Там і так далі, комплектування за призовом, там уже Міністерство оборони України. Відповідає. Пане Андрію, я би ще тут за браком часу, дозвольте, я ще от за браком часу просто хочу ще одну тему з вами поговорити, безпосередньо, що столиця, як готується столиця, є певна заява мера, давайте про це поговоримо. Київ готується до можливого російського нападу. Столичні ТЕЦ збільшили виробництво струму, щоб забезпечити безперебійне постачання об'єктів критичної інфраструктури. Про таке заявив на брифінгові міський голова Віталій Кличко. На випадок надзвичайної ситуації створили і запаси палива, а також встановили електрогенератори. Підприємства забезпечені гарантованим зв'язком у разі відімкнення мобільного зв'язку та інтернету. У кожному районі столиці та на рівні КМДА створені комісії з евакуації населення. Нагадав, мер міста і про бомбосховища, розташування яких можна знайти на спеціальній мапі на сайті мерії. Якщо кілька років тому в місті було 1500 придатних укриттів, то на сьогодні ми збільшили їх кількість утричі. В мирний час споруди подвійного користування можуть використовуватись для господарчої діяльності. Там зараз можуть бути магазини, аптеки, кафе чи перукарні. Але в разі надзвичайної ситуації балансоутримувачі та керівники закладів повинні відчинити двері і надати захист населенню. Наскільки правильними є такі заходи, які десь активізуються, очевидно, зараз міські чиновники? Я розумію, що таке відбувається не тільки у столиці, а очевидно, і в інших містах. Наскільки це правильно в тих умовах, яких сьогодні Україна? Ну, це правильно, тому що один з моментів, який може зупинити агресора, це готовність до відбиття агресії. І насправді, я вважаю, все ж таки це воєнно-політичний тиск, і Росія сама не готова до масштабного конфлікту. Але Україна все ж таки повинна готуватися до відбиття цієї агресії і захищати, власне, об'єкти критичної інфраструктури і життєзабезпечення міст. Тому що якщо ми створимо, це, до речі, дуже важливий момент оборони міста. Тому що якщо є такі ідеї, що якщо знеструмити і позбавити води місто, то можна буде очікувати, що місто саме впаде в руки. Проте, коли створюються резервні генератори, резервні центри соціального забезпечення, соціальних і якихось гуманітарних певних потреб, медичних потреб населення, то це означає, що місто може чинити більша вірогідність того, що місто може чинити супротив. І нагадаю, часи чеченської війни, чеченської першої кампанії, російська армія, вибачте, не змогла взяти Грозний свого часу. А Грозний – це приблизно там за населенням, приблизно як місто Житомир.
на той час було. А Київ – це місто з багатомільйонним населенням, яке готове чинити супротив. А ще дуже важливий момент, що якщо ми навіть без мобілізації, у нас є збройні сили, бойовий склад збройних сил, там більше 200 тисяч, у нас є Національна гвардія, у нас є Національна поліція, як воєнізовані організації, структури, є і Служба безпеки України, і прикордонники, і є територіальна оборона. Тобто, якщо ми кажемо про агресора, який концентрує, ну добре, біля кордону 160, умовно 200 тисяч військ, і збирається підкорити країну, в якій зараз фактично озброєні до півмільйона громадян, так, які, а ще більше громадян, які просто не просто озброєні, а мають уже навики ведення бойових дій. У нас дуже багато ветеранів, які пройшли війну на сході України. І ще один момент. Навряд чи будуть нормально українці дивитись уже таких можливостей підганяти тітушок чи з Ростовської області якихось політичних туристів з трикольорами в Російської Федерації вже немає. І тому високий рівень воєнно-політичних ризиків, економічних ризиків у агресора. І чим більш Україна буде готова, тим більше вірогідність, що Україна все ж таки не буде масованої агресії. А що Андрію, стосується відбиття тиску воєнно-політичного, тут уже наше політичне керівництво і громадськість. Дякую дуже вам, пане Андрію, за ваші коментарі. Андрій Дацюк, кандидат політичних наук, експерт з національної безпеки, до нашої розмови доєднувався.